Ну, на водилу відійди, бо це камера працює. На замовлення командира. Оє. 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 Я солдат розбиті берці і СВД на плечі, я воїн світла, мені так сказали. Я солдат, забув, як пахнуть нормальні харчі, тут ніколи їх не видавали. Я-я-я, наш кеп кричить, зірвалась в зільонці граната, буде сєпарам хата, довбана вата. Тошна зарплата не лічить солдата. Це десант, сталеві нерви і тільних пробах від війни, а бій залічи мої рани. Це десант 80-ї годи, живи, про нас не напишуть романи. Залишився один патрон, трепещи Лугандон. Саперна лопата в руках, ми підем на пролом. О-о-о-о, я солдат, і мені невідомо, що так є страх. Він застряг москаля у штанах, роздамо по зубах, і весною підем по домах. О-о-о-о, це десант, сталеві нерви і дільних пробах від війни, а мінь залічи мої рани. Це десант 80-ї годи, живи, про нас не напишуть романи. О. Залічи мої рани. Це десант 80-ї годи, живи, про нас не напишуть романи. О-о-о.